Все ще не віриться, та великого Карла Лагерфельда з нами вже нема. Кутюр'є очолював модний дім «Шанель» 36 років. Останню його колекцію показали вже після смерті майстра. Для презентації виставковий центр «Гран-Пале» перетворили на альпійське засніжене село. Перед початком показу увімкнули уривок інтерв'ю Лагерфельда. Його голос чітко лунав у високих стінах «Гран-Пале». Je trouve ça quand même assez fascinant, le personnage et tout. Моделі виходили на подіум під пісню Heroes Девіда Боуї. Деякі з них не могли стримати сліз. Кожен гість отримав листівку із зображенням Карла Лагерфельда і Коко Шанель та написом «Ритм тримає». Модний світ вшанував Карла хвилиною мовчання. Oh, it's like walking in a painting. Ça, j'oublierai jamais.